зробив крадіжку, шкодую, стикаюсь, по-дурному було, більше такого не було. 9.07.2022 року, тобто у суботу, до Долинського відділення поліції поступило повідомлення про те, що невідома особа в одному з населених пунктів Долинщини проникла до житлового будинку шляхом розбиття вікна і викрала звідти електроінструмент на суму близько 30 тисяч гривень. Буквально сьогодні було встановлено особу зловмисника. Виїздом працівниками поліції, вжитими першочерговими заходами, було встановлено про те, що до вказаного злочину є причетний колишній зять потерпілої. Вжитими на даний час заходами встановлено викрадені речі, опитано підозрюваного, в скоєному він зізнався. Вживаються заходи для встановлення всіх речей та повернення їх з метою відшкодування, забезпечення відшкодування шкоди для потерпілої. Признаю свою провину, сам зізнався, що вкрав. Все, більше такого не буде.